Дніпро. Глядачі надіваються навушники, голос веде їх містом і розповідає історію про час, яку доповнюють пісні нашого всіми улюбленого Сергія Бабкіна. Ще є класна новина, нарешті повертається у Київ Кураж-базар, улюблена київська... Саме, тобто районний поділ – це архаїзм комуністичної влади. Тоді ж був який принцип? 10 тисяч нових членів. На машине быстро, ты даже не чувствуешь. Так нет, тоже очень быстро. Сколько тут ехать?